як вам така порада порадитися, як прийняти, скажімо так, поважну гостю зі США, поляками, ну, стратегічно з поляками вже йдуть, так, домовлено ще щодо зупинки Північного потоку 2, і не тільки з Польщею, але тим не менше, треба якось ще перед зустрічю пообдзвонювати всіх і поспілкуватися. Чим більше комунікації на різних рівнях, тим завжди краще, але, звичайно, тут Україна має все-таки висловлювати власну проактивну позицію. Ну, а що скажуть, ну, зараз там поляки? Звичайно, ми в цьому одному човні, де, наприклад, питання Північного потоку 2, що для них, що для нас, ну, звичайно, це певні вади, і, а для нас це особливо з точки зору безпеки, звичайно, але, тим не менше, знаємо, що Північний потік 2 вже завершено будувати, тому питання в тому, що Україна отримає, яку компенсацію, ми вже чули заяви і декларації про те, що має бути зелений фонд, що стосується розвитку енергетики до 1 мільярда доларів, тому тут, я думаю, треба обговорювати певні деталі. Але очевидно, що ну зараз об'єктивні обставини, коли ми його вже не зупинимо. Але ну тому що вже зроблено. Ну навіть в Німеччині почали поговорювати про можливо ну не ліцензування, принаймні. А це я просто скажу момент. Питання оці розмови про неліцензування і так далі. Вони відтягують цей момент. І оце відтягування для України це можливість дійсно заробити додаткових балів і відвоювати для себе кращі позиції. Ми, якщо чесно, завдяки саме тому, що ми боролися з Північним потоком 2, ми отримали шалений час там протягом 2,5-4 роки. Ми взагалі затримали його будівництво. І дійсно, ми за це розумієте. Ми могли б досягти, я думаю, набагато більшого. Можливо, там різні ідеї були, як вийти з ситуації. Але я кажу про те, що саме візит Ангели Меркель, я думаю, що він дійсно буде важливий. Він буде стосуватися Північного потоку 2 і ситуації на Донбасі здебільшого. Але якраз очевидно, що нам треба далі розвивати двосторонні відносини.